Скандал лише набирає обертів у справі про імпічмент. Конгрес викликає на допити держсекретаря Майка Помпео. Трамп заявляє, що скаржника підіслали демократи. А в соцмережах конфлікт довкола суперечливої реклами президента. Дмитро Онопченко про всі події та їхні наслідки. Тепер це вже офіційно. Джо Байден уперше з моменту запуску процедури імпічменту публічно висловився за відсторонення Трампа від влади. Заявивши на зустрічі із прихильниками у штаті Нью-Хемпшир, чинний президент зрадив Америку. Дональд Трамп порушив свою клятву, зрадив націю і скоїв дії, які тягнуть за собою відсторонення від влади. І для збереження Конституції, нашої демократії, наших основних цінностей, йому мають оголосити імпічмент. Він сам собі оголосив обвинувачення і сам собі виніс вирок. Втім, для цього вироку конгресменам все ж потрібні докази. І у пошуках фактів сенатори збираються допитати під присягою тепер вже ключового свідка. Главу Держдепартаменту Майка Помпео, який був присутнім під час телефонної розмови Трампа і Зеленського. Діючи на випередження і не чекаючи, поки прийдуть і по нього, віце-президент Пенс заявив, готовий опублікувати розшифровки і власних розмов із Зеленським. Каже, на українського президента не тиснув, навпаки, говорив про зміцнення підтримки, тож йому нема чого приховувати. У команди Трампа зараз цікава стратегія. Вони робитимуть заяви, публікуватимуть документи, які свідчитимуть на їхню користь. Втім, Конгресу не нададуть ані папірця, ані свідчення. І, як зізнався журналістам Дональд Трамп, для цього його адміністрація планує навіть звернутися до Верховного суду, попросити розсудити, чи правильно вони діють у цій ситуації. Ну і тут байдуже, яким буде вердикт. Головне – час виграти. Поки ж намагаються дізнатися, а хто написав скаргу на главу держави. І головне, яким чином він пов'язаний із противниками Трампа. З'ясувалося, що скаржник сам є демократом, переконаним демократом, і працює на одного з моїх опонентів, із яким я, можливо, буду боротися на виборах. Отже, все це шахрайство по відношенню до громадськості США і проти цілого світу. Трамп переконаний, що скаржник сам нічого не чув, а отримав інформацію від когось в його адміністрації. Називає цю людину шпигуном і вимагає з'ясувати, хто це. І поки Конгрес не розслідуватиме і ці обставини, а тільки розбиратиметься в діях самого Трампа, він спілкуватися із законодавцями не буде. Адвокат скаржника, особу якого не розголошують, тримають у суворій таємниці, прокоментував ті слова CNN. Сказав, його клієнт не пов'язаний із жодним кандидатом, із жодною політичною партією. Мовляв, це людина, яка все життя на державній службі, більше того, працювала у виконавчій владі. Адвокат каже, байдуже, хто це? Втім, це питання є принциповим для Трампа і його команди, адже для них дуже важливо пов'язати цю людину із Джо Байденом. Його ж відкрито звинувачують і в корупції, у передвиборних роліках Трампа. Джо Байден обіцяв Україні мільярд доларів, якщо вони звільнять прокурора, який розслідував справу щодо компанії його сина. Цю скандальну рекламу відмовилося розміщувати в своєму ефірі CNN, але в інтернеті у неї вже більше 5 мільйонів переглядів. Штаб Байдена вимагав від Фейсбуку ролик видалити, але соцмережа відмовила. Формально сказали, керуються принципом свободи слова, але насправді, як пише преса, тримають нейтралітет. Адже ніхто поки не може спрогнозувати, витримає Трамп цей удар, чи все ж таки програє свій другий термін. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».